Невдала місія у Китаї. Не змогли запустити в космос ракету «Чанчжен-5», у перекладі «Великий похід». Цей носій найбільший в країні, заввишки майже 60 метрів. Ракета злетіла, але за кілька хвилин щось пішло не так, і вона впала. Причини з'ясовують. Носій мав вивести на орбіту супутник зв'язку. Запуск був другим за всю історію ракет цього класу. Створили їх для більш амбітних місій, ніж запуск сателітів. Саме цими ракетами в майбутньому планують відправляти орбітальні станції на Місяць та Марс. Чао!